пальці замість слів. Набір жестів замість діалогу. Вчи нові мови і почуй світ по-іншому. Поруч зі мною одна з учасниць Київського театру «Мімки та жестів» Райдуга. До Кривого Рогу колектив нечуючих приїхав спеціально, щоб виступити на сцені фестивалю «Дев талантів». Інклюзивний захід отримав великий розголос у спільноті людей з порушенням слуху. Тож до нашого міста залюбки приїхали нечуючі артисти з Києва, Запоріжжя, Полтави та Миколаєва. Фестиваль участвовали здесь, в Кривом Роге, впервые. Руководитель, организатор фестиваля спрашивает, почему так мало скамеек? Вы видите, сколько людей много? Надо скамейки доставлять. Да, чтобы больше людей могло сесть и посмотреть, и порадоваться фестивалю. Вот, мы тоже очень рады, что мы участвовали в таком фестивале. Організатором концертної програми «Без обмежень» став навчально-реабілітаційний центр «Сузір'я». Ідея фестивалю отримала підтримку на конкурсі подій «Фест Мединвест». Саме завдяки фінансовій підтримці Мединвесту та координації громадської організації «Криворізька фундація майбутнього» у людей з вадами слуху з'явилася можливість провести вихідний день разом із чуючими у атмосфері прийняття, цікавого спілкування та творчості. От головне, знаєте, хочеться, щоб містяни подивилися як на рівних, на людей з порушенням слуху, намагалися вчити жестову мову, тому що жестова мова – це природня мова нечуючих людей, щоб ми разом комунікували і були єдиним цілим, робили все для того, щоб наша країна була інклюзивною, унікальною і ми були більш добрішими. Міжнародний день жестових мов у Кривому Розі пройшов позитивно та дружньо. Біля сцени організували танцювальний флешмоб. У центрі – виступи брейкдансерів. По всьому парку цікаві локації. На одній вивчали мову жестів, на інших проводили змагання роботів, квести та спортивні майстер-класи. В этом году он в пятом фестивале он заиграл более яркими красками, в том числе и благодаря координации Криворожской фундации будущего, общественной организации, финансовой поддержки Мединвест. У нас появилась возможность расширить количество локаций для глухих ребят, чтобы они больше коммуницировали со слышащими людьми. Родзинкою фестивалю стала фотовиставка «Крилата мова Сузір'я», яку організувала громадська організація «Спільнота творчих фотографів». На знімках – діти з вадами слуху. Автор ідеї, фотограф Олександр Водолазький, розповідає, головна мета проєкту – привернути увагу суспільства до талантів особливих людей. Ми попытались розказати о емоціях цих людей, о том, что они такие же, как и мы, такое же мировоззрение. И самое главное, что нам хотелось, чтобы родители более здоровых детей научили общаться своих детей с такими детьми, которые ограничены в каких-то своих возможностях. Автори фестивалю впевнені, такі івенти руйнують стереотипи та дозволяють дізнатися більше про життя та культуру особливих людей та допомагають адаптувати їх у сучасному суспільстві. Інна Бугайова, Микита Бондаренко, Перший міський.